Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, тому перед тим, як піти на вихідні, я хочу коротко прокоментувати ситуацію в Україні з запровадженням CRS або так званого автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Отже, на сьогоднішній день, як зазначено на сайті Міністерства фінансів України, Україна запроваджує нормативну базу для імплементації податкового законодавства відповідно до стандартів CRS. Перш за все, законопроект 8131, який передбачає власне внесення змін до Податкового кодексу України з метою врегулювання процедур автоматичного обміну інформацією, він лише законопроект. Тобто, за коментарями Міністерства фінансів, якщо у найближчі півроку буде прийнятий цей закон, то датою відліку для CRS буде вважатися 1 липня 2023 року. І тоді, починаючи від 1 липня до кінця 2023 року, почне діяти збір інформації, чи я б не так сказала, я б сказала, що українські банки, власне, чи ті фінансові установи, які підпали під вимоги надавати інформацію в межах обмін інформацією, тобто вони повинні запровадити у себе процедури, які вони виконають вже у 2024 році, відповідно за півріччя 2023 року, за друге півріччя. Отже, якщо ми говоримо про дані 2022 року, які спочатку ми говорили про те, що у 2023 році запуститься обмін за 2022. Цього не сталося, і ці процедури тривають все-таки довше, ніж очікувалося. Ми можемо говорити, що CRS у кращому випадку це найшвидше, тому що імплементація законодавчих актів вимагає часу. Якщо навіть стандарт і зміни до податкового кодексу будуть прийняті, наберуть чинності з 1 липня, то лише друге півріччя 2023 року підпаде під критерії. Але якщо ви подивитесь на сайті Міністерства фінансів, яке дало розгорнуту презентацію, розгорнутий довідник щодо вимог для фінансових установ, скажімо, моніторингу цих фінансових рахунків, які підлягатимуть обміну і наданню інформації в межах багатосторонньої угоди. Подивіться уважно щодо так званого показника обміну, тобто для фізичних осіб є високий пріоритет – це рахунки з залишками чи так званою вартістю рахунків понад 1 мільйон доларів, менше ніж 1 мільйон доларів у компанії, юридичні особи з вартістю рахунків, така назва, залишками чи вартістю рахунків понад 250 тисяч доларів на кінець звітного періоду. Ось такі критерії для обміну. Тому там треба дуже буде уважно нам знайомитися. Я не думаю, що люди, у яких є рахунки з невеликими залишками чи оборотами, що вони в зоні ризику з точки зору такого обміну інформацією. Тому що угода насамперед переслідує мету притягнути до притягнути до обов'язку декларування доходів тих осіб, в яких ці доходи на рахунках, наприклад, різних банків, різних країн у великих сумах. Тому що возитися з платником податку, в якого там тисяча євро на якомусь рахунку за кордоном, просто дуже дорого для податкових органів будь-якої країни. Витрати на адміністрування цих процедур перевищують можливі ризики з точки зору ухилення від сплати податків. Тому перевірте, власне, ці критерії, чи ви до них підпадаєте, чи якщо ви самостійно не будете цим займатися, то найміть фахівців, які вам з цим допоможуть. Тому що обміняється інформацією не тотально, обміняється інформацією за певними процедурами, з певним порядком визначення перевірки статусу податкового резидента, ну і так далі. Тобто є покроковий алгоритм, який для фінансових установ буде як правило, яке потрібно виконувати, які вони повинні спочатку переконатися в тому, що вони
мають справу з резидентом певної країни, а потім вже обмінюватися інформацією з податковими органами країни. Там навіть перевірка належна перевірка податкового резидентства описана у процедурі встановлення статусу податкового резидента власника рахунку. Тому можете подивитися, як буде це підтверджується. Нічого такого, щоб ми не знали, тобто дані про фактичне проживання, дані про сплату комунальних послуг, визначення центру життєвих інтересів і так далі. Гаразд, я вважаю, що це хороші новини для тих, хто переживав, що іноземні податкові органи нададуть щось в Україну, чи навпаки, що Україна передасть якусь інформацію податковим органам інших країн. Тобто, якщо у вас були такі переживання, у вас є ще трішки часу залагодити свої справи, можна так сказати. У нас на цьому все. Я вдячна, що ви дивитесь наш канал. Бажаю вам приємних вихідних. На все добре. До побачення.